На автомийці у Стоянці щоденно обслуговують десятки, а то й сотні авто. Хімікати, якими миють транспорт, ймовірно, стікають на землю, а звідти вже потрапляють до річки Ірпінь, яка тече під залізничним мостом. Якщо чесно, я взагалі в шоці від того, що тут відбувається. Я ще не бачив, щоб от Ірпінку отак от варварськи знищували. Сьогодні мийка отак от зливає, завтра Синергія Сіті почне зливати каналізацію, післязавтра ми втратимо ще й нашу річку, як ми вже втратили майже Земснаряд, наше величезне озеро. Ну, з цим треба боротися, причому боротися кардинально. Працівники Київського рибоохоронного патруля виявили біля водойми спеціальний колектор діаметром 1,30 м. З даного колектору витікала рідина прозора, невідомого походження, без різкого запаху. Поблизу знаходиться автомийка, тож можна припустити, що колектор її, власником колектора є автомийка. Юрій Яць говорить, скидання забрудненої води в річку може призвести до екологічної катастрофи. Як на водойму, так і на рибу. Що це масова загибель, а також забруднення води. От в подальшому це може вплинути як на купання, коли люди купаються безпосередньо. З'ясувати, що ж потрапляє в Ірпінь, на місце стоку приїхала представниця Державного агентства рибного господарства. Лаврентій Кухалишвілі допомагає їй набрати воду з труби для проведення аналізів. Ні, я вам скажу, що запах є. Є запах, так? Да. Не каналізації, але моюще. Такий, але не води точно. Далі фахівці вимірюють температуру річки. На термометрі нульова позначка. Це норма, кажуть вони. А ось кисню в воді більш ніж удвічі менше, ніж потрібно. І вмісто розчиненого кисню на даний час 2,2 мг на літр кисню. При нормі не менше 6 для води рибогосподарських водойм. Це залежить від дуже багатьох факторів. Це необхідно проведення повного гідрохімічного дослідження води із даної труби. Чи знає ірпінський міський голова Олександр Маркушин про існування проблеми, дізнатись знову не вдалося. Чиновник зачинився у своєму кабінеті і відмовився від спілкування з нашою знімальною групою. Олександр Маркушин повідомив, що він не дає коментарі погляду. Тим часом фахівці вже досліджують воду з Ірпеня. Висновки мають бути вже до кінця цього тижня. Марія Марчук, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».